Туристична сфера працює на 1% зі 100 можливих. Таку невтішну, але цілком прогнозовану ситуацію констатують експерти. Україні не до відпочинку. Туристична галузь наразі в дуже такому неприємному стані. Якщо не мертвому, це дуже таке погане слово, я навіть не хочу його промовляти, але у сплячому, скажімо так, тому що ми, турагенти, залишилися без роботи наразі. Вильоти з України не і в Україну неможливі. Скільки триватиме така спляшка, не знає ніхто. Є за останній час поодинокі заявки до нас. Вже туристи, деякі одиниці, зверталися з бажанням полетіти з інших країн, з таких як Польща, з таких як Прибалтика. Тобто такі туристи були, але не всі туристи враховують те, що ціни набагато відрізняються від тих, котрі вони звикли в Україні. Чимало з криворізьких туристів зустріли війну в теплих країнах, коли поряд були росіяни. Інколи ситуація виходила з-під контролю, згадує останні дні лютого наша співрозмовниця. Наші українці були вороже налаштовані на відпочинок з Росією, але вибору в нас не було. Деякі навіть туристи навіть чиняли дебош, скажімо так. Тобто і меблі ламали, і таке було. І билися, тобто було і таке. В цьому випадку, а вже ж готель не міг поступити по-іншому, як попросити людей не просто не вчиняти таке, а виселятися з готелю. І таке навіть було. Але ми можемо також зрозуміти наших туристів. Проте турагенти, як і мільйони українців, впевнені, життя обов'язково налагодиться після перемоги. Що ми перемогли, а далі буде все буде Україна та все буде туризм. Ола Хендриксон. Цей день.